10 автомобілів допомоги у межах проєкту «Тисячу машин свобода» відправилися на схід України. Гумдопомогу для військовослужбовців зібрали у Львові. Більше розкаже кореспондентка 5-го Марта Шикула. Вона з нами на зв'язку зі студією. Марто, то що зібрали? Тобі слово, будь ласка. Вітаю, колего. Ось ви можете бачити позаду мене автомобілі, і буквально з хвилини на хвилину 10 машин позашляховиків вийдуть у східні області України, відправляться саме на Донеччину та Харківщину. І це є одна із найбільших допомог, яку спільно організувала місцева військова адміністрація разом із благодійниками. Кожен позашляховик також укомплектували бронежилетами. Загалом на схід відправлять більше 1000. Також всередину в автомобілі поклали медикаменти для цивільних людей, аптечки для військових, противогази та продуктові набори для українців, які не евакуювалися і досі перебувають у зоні бойових дій. Прошу далі послухати більше інформації у прямій мові. За 100 днів війни ми виробили вже, передали на фронт 50 тисяч бронежилетів. Сьогодні ми веземо 1000 саме на схід. Ми дуже нам приємно приймати участь у цій акції, тому що ми розуміємо, що автомобілі потрібні нашим військовим. І наша задача, щоб кожен військовий, який буде у цьому автомобілі, був додатково захищений нашим бронежилетом, тому що бронежилет – це життя. Коли ці автомобілі розвезуть допомогу на фронт, вони надалі залишаться у підрозділах 80-ї, 24-ї та 103-ї бригад. Це, власне, бригади із Львівщини. І, як відомо, благодійникам, які, от, власне, організували цю допомогу, нині є у них велика потреба там на фронті. Раніше військова адміністрація разом із благодійниками передали на передову більше 40 автомобілів. Вже було 4 таких великих поїздки з допомогою на фронт. І кажуть, що це лише початок. Надалі допомога буде лише збільшуватися, адже нині вже доєднуються донори з-за кордону та ще більше місцевих бізнесменів. Бо, власне, автомобілі, які в подальшому хочуть відправляти на передову, будуть трошки інші від ось тих, які ми зараз бачимо. Вони мають бути кращі та більш захищені для наших військових. Колега. Дякую, Марто. Марта Шикула зі Львова розказала нам про підготовку відправки великої партії автомобілів на передову. Наголошу, що такі автомобілі, про які зараз розповідала Марта, вкрай необхідні нашим Збройним силам. Це пікапи, переважно дизельні пікапи, для того, щоб перевозити боєкомплекти, перевозити бійців і оперативно пересуватися на передових позиціях. Тому якщо є можливість у вас, дорогі українці, допомагати Збройним силам, чи такою технікою, чи грошима, будь ласка, робіть це. Це дуже і дуже важливо.